Осипенко Іван Олександрович, заступник начальника групи, начальник відділення піротехнічних робіт, групи піротехнічних робіт, частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування. Що ви сьогодні знайшли і від кого була заявка? Знайшли ми сьогодні артилерійський снаряд 45 мм Другої світової. Зробив заявку обична людина, яка знаходилась на пляжі. А наскільки часто зараз такі, такі заявки від людей? І, ну, і саме за чого? Курська водосховище ушло і... Зараз заявки дуже часто роблять по місту Запоріжжя за боєприпаси Другої світової. В зв'язку з тим, що було пошкодження Каховське водохранилище, і вся вода, яка тут була, вийшла. І берег, на жаль, осушився, і вийшло дуже багато боєприпасів.